Пані та панове, перепрошую, що без відео спочатку. Я би хотів подякувати кожному з вас за те, що долучились на сьогодні. І цей вебінар, який під іменем компанії Abbott. Дякую щиро компанії Abbott за їхню щиру підтримку і також ESG. І воно також наш вебінар направлений на обговорення спеціальних груп пацієнтів і найкращі підходящі форми лікування для них. І у нас тут сьогодні є два спікера. Томасо Сімочені з університету Пізі і пані Наталія Педаченко з університету після дипломної освіти ШУП. І зараз ми запросимо пана Томасо Сімочені і після того до нас долучиться Наталія Педаченко. Пан Сімочені поговорить про те, які саме групи особливих пацієнтів то є. Він є професором головою відділку шерстої гінекології кафедри клінічної експериментальної медицини Візанського університету. І також він є колишнім президентом Європейського товариства менопаузи та андропаузи. І також учасник Ради Міжнародної асоціації гінекологів, Європейської асоціації кардіології також. І є членом Ради і секретарем Міжнародної асоціації або спільноти з менопаузи. Додатково його було обрано в якості члена Академії медичної в Бельгії. Пане Томасо, будь ласка, слово вам, можете поділитися своїми слайдами. І в кінці вашої презентації я представлю нашу шановну колегу, пані Наталію Педаченко. Я також прошу кожного з вас, пишіть свої запитання, тому що в кінці обох презентацій у нас буде сесія запитання та відповіді, коли ми зможемо почути ще більше від наших професорів. Дякую, пане Дженна Цані, дякую, пані Наталя, також за те, що ви долучилися до нашої події, і ми дуже-дуже раді розпочати. Я би хотів почати з чого? По-перше, слайди. Я сподіваюся, що ви всі їх належним чином бачите. І тема нашої презентації, ми маємо поговорити з вами аномальну маткову кровотечу у особливих групах пацієнтів. Це цікавий підхід. Питання, котре не досліджене. Ми можемо сказати, що менструальні кровотечі і розводи, котрі з ними пов'язані, не є чимось тривіальним. Воно є вкрай важливим. Це є серйозні проблеми для охорони здоров'я, тому що, як нам відомо, що є значний вплив на загальний стан здоров'я та якість життя, втрату крові, втрату заліза, розповсюдженість становить близько 30% серед всіх жінок репродуктивного віку. Тобто третина всіх жінок мають розлади, котрі пов'язані або супроводжуються аномальними матковими кровотечами. Тому є цілий пул жінок, котрі потребують медичної допомоги і котрі потребують експертної підтримки. Тому це справді важливе питання та момент. Це є дані, котрі нам доступні по всьому світу, з різних країн, і нібито нам здається, що різні дослідження показують різну кількість розповсюдження. Наприклад, в Мексиці кажуть, що менструальна кровотеча і всі розлади з ними пов'язані також включаючи аменорею, тільки 5% жінок покривають. Але в Саудівській Аравії 65% жінок мають важку менструальну кровотечу. Тобто у нас ніби дані розбіжні, але навіть не такі високі цифри, але схожі. Там, в Бразилії 35%, в СНГ в певних країнах 32%. Тобто, по факту, коли ми кажемо про розлади, воно вкрай реалістично і вкрай велику популяцію по всьому світу торкається. Ми зазвичай, знаєте, дивимось на настанови, міжнародні рекомендації і намагаємося споглянути на наукову спільноту для того, щоб розуміти, що робити, що є найкращим можливим рішенням для різних захворювань. Бо все ж консенсусно, так би мовити, особливо на натальному або фетальній медицині. Але, на жаль, є відмінність по доступності препаратів.
операцією, і також тому підході, як система охорони здоров'я намагається впоратись з цими проблемами. У станах, наприклад, як менструальна кровотеча, є набагато більш важливим в цьому випадку, ніж для станів, котрі є загальними. Там діабет, серцево-судинні, неврологічні стани, психологічні розлади. Тобто навіть доступність медикаментозних препаратів або лікарських засобів варіюється в різних країнах світу. І це, на жаль, є проблемою. Я би хотів розпочати з вступу, для того, щоб ми всі могли почати з однієї основи і розуміння симптоматики про те, що саме ми маємо на увазі. Аномальна маткова кровотеча – це порушення менструального циклу, включаючи зміну в частоті, регулярності, тривалості, обсягу виділень поза періодом вагітності. Воно може бути гострим і хронічним. Це те, що ми зазвичай бачимо, це саме хронічні, тому що коли воно є хронічне, воно триває довгий час і стає справді визначною проблемою. Ми досліджували і олігоаменорею, порушення маткової кровотечі, і зараз ми маємо багато різних способів, яким чином ми можемо більш доказово, більш суттєво так зазначити, що є словом нерегулярне. І коли ми говоримо про інформацію від FIGO 18-го року випуску, розробили номенклатуру та симптоматику, як чином це все виражати правильно. Коли ми говоримо про нормальну кровотечу і аномальну, визначаючи такі параметри, як частота, тривалість, регулярність та об'єм виділень. Наприклад, це може бути часто, нечасто, наприклад, часті, тривалі, нерегулярні, свіжі, важкі, там, або ж, і особливо ніж менструальна кровотеча. Вона раніше не було в попередніх регуляторних документах визначено, що це таке поза циклом, так мовити. Або позапланова кровотеча, котра використовується, коли ми маємо кровотечу у жінок, що на гормональній замісній терапії, наприклад. Це або коки можуть бути, що масове би надати вам заплановану кровотечу, якщо воно не пов'язане з відсутністю лікування, і тоді у вас не міжменструальна, а позапланова, щоб ви розуміли відмінність цих двох термінів. Ще є один спосіб, як FIGO намагається прокатегоризувати та класифікувати це все. Це система по категоризації PALM-COIN. По факту воно є абревіатурою, і воно на дві частини то все класифікує. Категорії, котрі визначають структурними критеріями чи макрозмінами, це може бути поліп, аденоміоз, легміома або гіперплазія. Категорії, де немає структурної макро патології, так би мовити. Це може бути коагулопатія, коли кров належним чином не згортається, гуляторна дисфункція, ендометріоз, наприклад, або захворювання в ендометрію, ятрогенне, коли, наприклад, лікарі щось використовують препарати, воно спричиняє кровотечу. І більш нещодавно категорія аномальної маткової кровотечі при овуляторній дисфункції стає основним місцем зацікавленості. Чому? Тому що вона, скорше за все, є найбільш цікавою і важливою. Чому вони тільки кровоточать не так і надмірно, як би нам того не хотілося. Тобто це є кровотечі, тому що щось в порядку гормонного продукції, вироблення чи обміну, залучення фолікулів, тривалість життя фолікула, овуляцію і формування жовтого тіла може бути порушеним. Що це є основна причина, чому жінки кровоточать постійно, раз на місяць плюс-мінус, незалежно, коли вони знаходяться в репродуктивному віку. Абнормальна маткова кровотеча типу О або овуляторна, вона включає всі ці стани, котрі ми сказали, що щось в цьому переліку подій не спрацювало належним чином. Саме тому воно призвело до кровотечі з ендометрією, тому що воно не було стабільним або не було належним чином продиференційовано через прогестерон, там, до прикладу, або через цілий перелік різних причин. Ця категорія, абнормальна маткова кровотеча типу О,
Ми не поговоримо з вами про поліпи, вимйоми, все інше, це на інший раз і на інші проблеми. Тому овуляторна, це по факту діагноз виключення. Якщо ви хочете зрозуміти, що це не десь функція чогось іншого, вам потрібно виключити всі інші можливі причини, пухлини і таке інше. Додатково ми розуміємо, що в деякі періоди життя жінки, особливо в, наприклад, в екстремальні періоди репродуктивного періоду, під час підліткового віку або менопаузи, це справді там з гормонами може бути багато чого. І особливо перименопаузальні жінки. І додатково ми можемо зазначити, що інші жінки з присутністю виміоми для клініцистів часто є складно диференціювати, чи це аномальна маткова кровотеча спричинена тим, що є макро присутнім, там є або овуляторна дисфункція, або це гормональна дисфункція, або виміоми. І навіть в підлітковому віці, коли анатомія молодої жінки, вона є ідеально ще налаштовано, там все ще є механізми, котрі спричиняють овуляцію, можуть варіювати і інколи не спрацьовувати. Тому ми говоримо знову про той термін нерегулярна кровотеча. І є концентрація питань гормональних рівнів, з гормональних рівнів сироватків, коли ми говоримо про незрозумілі причини аномальної маткової кровотечі. Пані Наталя, в свою чергу, представить для вас питання, як вести, або ж як ми ведемо пацієнта з такою кровотечею. Але загальні принципи, для того, щоб виставити під ґрунтя, під її презентацію, що загальні принципи, котрі в нас зараз є, котрі ми слугуємося, ми обираємо між різними типами лікування, котрі всі базуються на бажанні, так би мовити, репродуктивно продовжувати або мати нащадків чи ні. Наприклад, також воно відкриває чи закриває різні наші шляхи терапевтичні. Питання безпеки пацієнтки понад усе. Овуляторна дисфункція може, в свою чергу, наприклад, з низьким рівнем прогестерогену, наприклад, може змінюватись з часом, і вона, на жаль, може призвести до виснаження ендометрію. Це те, що нам необхідно також поговорити і обсудити, тому що, маючи ендометріальну дисфункцію, воно, в свою чергу, може мати негативні медичні наслідки. І тип лікування, котрий ми обираємо, базуючись на тому, з чим ми маємо впоруватись. Чи то є кровотеча, оскільки вона не є єдиною проблемою, котра є у жінки. Вона може мати, до прикладу, і симптоматику, котра може бути тою, котра залежить і виникає через високий рівень андрогенів, або в неї є СПКЯ. Тобто лікування, котре ми обираємо, має бути підрихтованим під потреби більш широкий профіль пацієнтки. І тому загалом багато опцій лікування, котрі в нас є, і ми повинні мати, як мінімум, їхнє розуміння, щоб ми обрали якомога більш найкраще для нашої пацієнтки. Я щиро вірю, що всі ви, хто слухають і читають, ви, скоріш все, знаєте. Ну, ніби все просто, це от, ну, ми, в принципі, таке все чули, знаємо, але... Якщо ви про це подумаєте, якщо ви поглянете на настанови, і навіть на ФІГО намагатиметесь переглянути документи, котрі представлені, немає єдиного ніфікованого консенсусу, що одне єдине найкраще використати у випадку аномальних маткових кровотеч через, наприклад, овуляторну дисфункцію. Немає єдиної настанови, чи використовувати комбінацію прогестерона і естрогена на порівняння монотерапії прогестероном. Чи є краща молекула, чи є найкращий естроген для того, щоб там вирішувати, чи, наприклад, є кращий прогестин, чи прогестини інші є. Ніхто нам, знаєте, не вирішував питання консенсусно. Тобто, у нас є різні упередження, наприклад, в інших країнах, в них, наприклад, навіть вибору немає, бо в них ті молекули просто можуть бути недоступні. Тому інколи ви так використовуєте те, що у вас є, а не те, що вам би хотілося надати пацієнтці. І те, як довго повинні лікувати. Це все базується на віку пацієнтки і також репродуктивне бажання. І немає, на жаль, досі настанов, яким чином робити таке секвенування, так би мовити. Чи мені, наприклад, яка послідовність має бути? Якщо це не спрацювало, на яке лікування мені переводити? Ніхто не каже, що є найкращою послідовністю лікування. Що досить цікаво, тому що, як ми сказали вже до цього, це справді є основою нашої клінічної практики,
як гінекологів, принаданні послуг пацієнткам. Це те, що пацієнтки досить часто хотіли би від нас отримати. Система класифікації, яка нещодавно була представлена минулого року ФІГО також, або ж Міжнародною федерацією гінекологів та акушерів, це категоризація, представлена перед вами, яка описує важливість проблеми, визначаючи або асоціюючи проблему до того, яким чином, як часто один або інший пацієнт отримує цю овуляцію чи не овулює взагалом. І коли ми говоримо про відсутність фертильності, яка також пов'язана з овуляцією, і є це проблемним питанням, і тому по типам основних причин недостатньої або непостійної овуляції, чи це гіпоталамічна проблема, чи це є гіпофізарна проблема, чи, наприклад, яким чином ми то мусимо дослідити, тому що в університетах ми ж викладаємо, до прикладу, що є порушення циклу, і всюди в світі ми повинні описати причинний фактор, який є основною проблемою, чи це гіпоталамна проблема, чи це є гіпофізарна проблема, чи у вас є СПКЯ, і таким чином ми повинні розуміти про те, який різний час. І ФІГО має цікавий підхід категоризації важливості і частоти типу проблеми, надаючи або маючи у пацієнтки овуляторну дисфункцію. Але воно не вирішує, що є найкращим, найкращою стратегією лікування при присутності одного чи іншого стану в порівнянні з іншими підходами. І воно не вирішує проблему також відмінності практик лікування в різних регіонах світу, базуючись на культурологічних підходах або доступності препарату, якщо щось з того принципу не присутнє на ринку. Інша проблема – це неправильне сприйняття жінок аномальних маткових кровотеч овуляторного генезу. Ми всі стикалися з чим? Ми зрозуміли, що ми виконували свою роботу в клінічній практиці, проте яким чином широка варіація освіченості і усвідомленості. Тобто жінки з досить легким, регулярним циклом, котрі приходять і скаржаться, тому що в них, наприклад, в якийсь із циклів було на 2 дні раніше, ніж зазвичай, тому що зазвичай це як швейцарські часи, все налагоджено, все працює. Вони описують так, бодай, в Швейцарії та в Італії. Тобто кожного, наприклад, понеділками, там, наприклад, кожного 28 днів повинен бути, а тут в мене 26-й. Зі мною щось не так. А з іншого боку, у нас пацієнтки, котрі мають тяжкі цикли справді, і багато з них повинні використовувати 10-15 прокладок за день, 3 за ніч, і кажуть, ну от вони не приходять через це, ну завжди так було, кажуть, і ну, ніби нормально, ніби нічого не змінилось, тому воно варіює справді, базуючись на розмір нашого світу і 7,5-8 мільярдів людей, це недостатньо добряче досліджено. Багато пацієнтів також уникали медичну допомогу. Навіть коли розуміли, що в них є проблема, вони не шукали лікування, тому що в них була боязнь побічних дій, особливо молоді жінки. Вони бояться, що, наприклад, гормональні контрацептиви матимуть якісь наслідки. І ця точка зору, що якщо б я би використовував гормональне лікування, я би там набрала вагу, це от найбільш частий страх і острах, але часто люди більше в пізніх репродуктивному віці, вони думають, що в них потім рак почнеться, що це небезпечно взагалом, що там інфаркт може бути. І також це зустрічається. І, звісно, відмінний доступ до системи охорони здоров'я. Тобто, як легко будь-якій панянці отримати медичну допомогу. Моє завдання на сьогодні – що робити з складними групами пацієнток? Ми розуміємо, що у вас є пацієнтка, вона не хоче завагітніти, вона має трошки більш тяжкі кровотечі, більше болю під час свого менструального циклу, ніж раніше то було, вона хотіла би мати гормональні контрацептиви, і це без питань. Це простий пацієнт,
Нам там напружуватись сильно не треба в підрихтуванні лікуванні до її потреб, тому що, скорше за все, в цьому випадку будь-які гормональні контрацептиви будуть належним чином їй підходити. Але є і інші групи, тобто там, де все може бути трошечки більше складно. І підлітки і додатково у кого жінки, у кого ще не належним чином дозріла статева система, тобто на початку після менархи зразу, або ті, що мають протипокази до використання препаратів, ми також про це поговоримо, а також жінки, котрі очікують в найближчому часі завагітніти, тому що ви маєте ановуляторну дисфункцію, вона хоче завагітніти, і ви тоді що мусите робити. Ви, у вас багато чого, що їх попереджує вагітність, досить мало чого сприяє овуляції або робить її більш... не є так настільки у нас в арсеналі, скільки як для попередження. І пізній репродуктивний вік, це, звісно, також є складним періодом часу. Щоб надати вам досить коротку опис концепції. Більш молоді пацієнти, дехто є одним з найбільш складних, коли ми говоримо про тих, що в мене, в принципі, було косвило, коли ми говоримо про досвід загальний. І додатково, що після першого менструального циклу, в декількох, не у всіх, але в деяких молодих панянок, у вас тяжкі нерегулярні кровотечі, інколи постійно продовжиться і дуже складно їм допомогти. Не через те, або не тільки через те, що вони не реагують на лікування, так би якби вони то все мали, або ви б очікували на контрацептивах або прогестинах. Тим не менш, досить часто причини того всього є, що в нас є доказова база, що використання гормональних контрацептивів у цих більш молодих панянок вона може призвести до виникнення небажаних проявів побічних дій. Використання ж, до прикладу, 17 естрадіол в комбінованих контрацептивах або колках. Чому так? Тому що естрадіол є сильним супресором синтезу естрогенів, і вони також мають вплив на формування репродуктивної системи в молодих жінках. Тому є цей перелік занепокоєння, котрий поки що не продемонстровано, що воно матиме вплив на тривалість життя або на якість життя, але тим не менш, що певні типи контрацептивів повинно використовувати, потрібно використовувати з обережністю. І ці контрацептиви, котрі не мають настатистику, вони менш активними є для контролю маткового аномальних протеч. Тому воно є складним. Ще інша складна група, як я казав до цього, це жінки з протипоказами до естрогену або до лікування. Тут завжди є то ризикове, тому що в нас є баланс, ризик, перевага. Тому що ви повинні розуміти наступне. Коли у вас є жінка з протипоказами до використання естрогенів, і ви хочете використати естроген, до прикладу, в рамках комбінованих оральних контрацептивів або замісні гормональні терапії через те, що у вас причина є не то, ви ж не просто так хочете то робити, щоб цей баланс ризику і наслідків. Найбільш частим, найчастою причиною це порушення функції печінки, високий рівень холестерину, високий тиск, ризик розвитку глибокої тромбозу глибоких вен і також з іншого боку, жінки з тяжкими гіпероестрогенними питаннями і проблемами, ви мусите захистити також їх від цих проблем. Тобто обговорення жінками і намагання зрозуміти і визначити для них найкращу комбінацію, що мінімізує ризик і максимізує перевагу, це справді ось наші консиліуми справді треба. Тому що клінічні стани, котрі в них є,
і різні концепції, котрими ми стикаємось. Тут зараз ми можемо трошечки погратися з формулами, з різними комбінаціями комбінованих оральних контрацептивів, 17-естрадіол, природній естрадіол, із іншими, і різні прогестини. Також ми можемо використовувати прогестин сам по собі, або внутріматковий прилад, або спіраль. Тобто є різні підходи по факту. Але чи є у вас якісь настанови на то, які би вам сказали точно робіть? Отак, во, немає тих настанов. Є показання, коли ви маєте бути більше, наприклад, занепокоєним з використання естрадіолу, або якщо ви хочете щось мати з естрадіолом або естрогеном, але немає якихось настанов, яким чином то все вести. Або ж яким чином свою консультацію вираховувати. І також жінки, котрі занепокоєні з використанням, наприклад, естрогенів. До прикладу, ці жінки, котрі мають ендокринні або ж чутливі до гормональних змін пухлини, і жінки, що використовують в деяких країнах, їм надають тамоксифен, до прикладу, перед доменопаузи, без агоніста ГНРГ і для контролю кровотечі. Ці жінки, на жаль, кровоточать багато, і це проблема реальна є у вирішенні, наприклад, якихось інших проблем. І, звісно, ми повинні згадувати, я згадав до цього, жінки, котрі хочуть завагітніти. Тут реально настанов і розуміння досить мало про те, яким чином ми можемо то все робити, і якою є найкраща стратегія, чи це тільки прогестерон, чи це прогестини, тому що є деякі прогестини, які, наприклад, подавлять овуляцію, інші не подавляють овуляцію. Тому що є найкраще до використання, що є, якою є найкраще дозування, коли ви маєте зупинити надання перед препарату для того, щоб дозволити овуляції відбутися. І просто, щоб заключити, так би мовити, мій огляд цих станів і можливість, це переменопаузальний період. Тут переменопауза – це складний період, тому що в цих жінок ви не маєте тільки менструальних порушень, але ви також досить часто маєте клімактеричну симптоматику. Тобто стратегія, яку ви повинні використовувати, ви повинні брати до уваги, що це жінки, скоріше за старшого віку, і в них є стани, до прикладу, котрі, на жаль, роблять більш вірогідним те, що в них будуть наслідки або непобажані події, вони можуть мати гіпертензію, високий рівень холестеролу, тому що більш часто ці стани виникають, наприклад, після 40 років, ніж у 20 років. І також вам необхідно вирішувати проблему яких тих симптомів, які в них виникають. Тут у вас є різні типи рішень, котрі можуть бути. Це оральні контрацептиви, звичайні КОПи, може це бути ЗГТ, замісна гормональна терапія, тому вони не подавляють овуляцію, і тому може бути проблемний підхід. І тільки прогестин може використовуватись в деяких випадках, ви можете використовувати шматкову спіраль також. Знову таки, нема настанов офіційних, що є для них найкращим, що є для них найбільш раціональним. Овуляторні розлади, вони приводять до аномальної маткової кровотечі у жінок репродуктивного віка. Але реальні настанови не достають чітких рекомендацій щодо лікування. Це те, що нам необхідно прийняти до уваги в якості нашого спільноти. Я би хотів, щоб про це професор Женцані промотував нашу спільноту, як є, тому що якщо ми тут є лідерами у намаганнях почати такий консенсус, котрий буде справді складним, ми то розуміємо. Нинішні настанови не вирішують в певних групах пацієнтів унікальні проблеми, тобто вони не є скільки загальними, але ці особливі групи пацієнтів, котрі я згадував в презентації, про котрих нам реально треба настанови. І спрощена ієрархія прийняття рішень для того, щоб вибирати препарат вибору належним чином. І коли ми дивимося більш широко на це поле прийняття рішень, нам також необхідні настанови, котрі можна легко використати в різних країнах світу. Тому що, як ми зазначили, що культурологічно і культурний простір про те, яким чином все жінки відчувають щодо того, чи в них все добре, чи в них не добре з циклом по факту в Європі, Азії, там і в інших країнах, і препарати, котрі в нас є доступні, справді є відмінними, тому нам треба це все прийняти до уваги у намаганні то все належним чином зробити в той спосіб, як то є, як найкраще для наших пацієнток. Дякую, що мене послухали, і після того, як пані федерація
Тимченко нам буде представити свою презентацію. Я буду радий відповісти на запитання, якщо до мене такі будуть. Дуже дякую вам, Томазо, за вашу лекцію. Вона не тільки була тою, що нам описала загальну картину, але реально пропонує, якими є реальні характеристики пацієнтів різних різного віку, і також базуючись на можливі їхні потреби. І зараз у нас пані Наталія Педаченко. Пані Наталя у нас є професором Шубика і в Києві він знаходиться. Вона також є членом робочої групи Міністерства охорони здоров'я України для розвитку національних клінічних гінекологічних настанов, котрі затверджені Міністерством охорони здоров'я України. Також секретар спільноти гінекологів України. І я багато разів був на ваших прекрасних подіях в Києві. Я їх ще пам'ятаю тепло-тепло. Додатково вона є координацією Асоціації кольпоскопії. І сьогодні пані Наталя поговорить з нами про критерії відбору найбільш підходящих опцій лікування. Пані Наталю, слово вам, ви можете розпочинати свою презентацію. Шановний професор Женезані, Андреа, я дуже вдячна вам за і всій спільноті за велику честь, за це запрошення поговорити з вами сьогодні про таку важливу тему. І я справді вдячний Томасо Сіменчині, професору з університету Піза, котрий так глибоко вже описав проблематику даного питання. І, звісно, після такої важливої вебінару і конференції ми спробуємо знайти все ж таки рішення для виборів лікування і також, що нам можна зробити зараз, намагаючись поговорити ще раз, і, можливо, пізніше в нас буде такі документи чи настанови, котрі нам дозволять зрозуміти краще цю тему. Додатково і тому, коли ми говоримо з вами про цю проблематику сьогодні, дуже важливим є розуміти, що навіть третє століття до Різдва Христового Гіппократ написав свій корпус Гіппократикум, і третє століття до нашої ери він описав чотири детермінанти гінекологічних захворювань. І кожен з нас повинен розуміти важливість цієї роботи наукової того часу, і повинні розуміти, що ми не винайшли щось нове з цієї теми і не досягли чогось проривного нового через стільки-то століть. Менструальні розлади, як Гіппократ зазначив, що причина є гінекологічних захворювань, тобто, по факту, є вкрай важливо пролікувати аномальну кровотечу і відновити цикл для того, щоб попередити більш глибокі і більш складні гінекологічні захворювання. Вагітність – це можливі ліки, по факту, як колеги, якщо також воно може бути, як нам відомо, з сотень наших пацієнтів. І також, якщо жінка буде лишатися без лікування, ця проблема з менструальною дисфункцією, з кровотечею може призвести до, на жаль, втрати фертильності. І чи не є це зараз в нашому світі правдою і на сьогодні, у 21-му та нашому столітті? Коли ми говоримо про епідеміологію цієї проблематики, я би хотіла вам показати також статистику в нашій країні. Ми, на жаль, не маємо свіжої статистики раніше, чисто через повномасштабну війну в нашій країні. І якщо ми побачимо Центр медичної статистики Міністерства охорони здоров'я України за 2013 рік, ми можемо побачити, що з тисячі жінок репродуктивного віку майже 30 або 29 на тисячу дівчат чи жінок 15-16 років були діагностовані з порушенням менструального циклу. Тобто, відсоток доволі високий. І він, на жаль, зростає. Частота цих порушень зростає. Ви то можете побачити за 2000
2008 року аж до 2013 року, воно вже було таким, що зростає більше, ніж на половину відсотка. І нам відомо зараз з настанов FIGO 2018 року, що близько 1-2% жінок неналежним чином мали ведення цих кровотеч і, на жаль, можуть призвести до розвитку ендометріального раку. І ця проблема не може бути недооцінена лікарями. І, звісно, питання якості життя, на жаль, сильно порушується через ці аномальні кровотечі і також має економічний вплив на суспільство, на систему охорони здоров'я по всьому світу. І після того я би хотіла поговорити з вами про регуляторну рамку в Україні. Ми маємо уніфіковані клінічні настанови, котрі називаються аномальна маткова кровотеча. Вони були створені в 2016 році і на даний момент часу дозволяє це робочий документ на даний момент часу і дозволяє нам виявляти і лікувати аномальну маткову кровотечу і відповідає міжнародним новітнім настановам. Нам було прописано в 2016 році, тому воно є плюс-мінус. Після того ми публікували наукові резолюції, котрі включали також оновлення тих документів, наприклад, по FIGO 2018 року, але ці настанови, вони є все ж таки належним чином і зрозуміло прописано, і є вкрай популярними у нашій країні. Що є важливим для мене, чим я мушу з вами поділитися у наших, наприклад, існуючих або ж працюючих настановах, що у нас є 4 основних запитання, котрі сімейні лікарі і гінекологи можуть сказати, навіть якщо ви розбудете їх уночі. І ці запитання, вони є вкрай важливими під час первинної консультації пацієнток, якщо на одне з цих запитань відповідь позитивна або двічі більше, ще має там майже повністю визначений рівень, але тоді у пацієнтки є аномальна маткова кровотеча. Чи менструація порушує щоденну активність? Чи вам потрібно змінювати гігієнічні вироби вночі? Чи є згусти крові в виділеннях більше 1 см? Чи є у вас якісь симптоми по типу анемію, затримка дихання, слабкість, тяжкість? І тоді у вас, чи якщо є у вас діагноз анемії, тобто ці 4 запитання, вони відомі, наприклад, гінекологам України, сімейним лікарям України, як я вже зазначала, і також наша спільнота гінекологічних ендокринологів або гінекологів-ендокринологів з професором Тетяною Татарчук, також досить важливий крок додали до цих 4 запитань, тому що вони так присутні в уніфікованих протоколах первинної вторинної протоколів для залізнодефіцитної анемії. Навіть гематологи і терапевти знають, що нормальні маткові кровотечі є важливою проблемою, і це також, як і інші причини, можуть спричиняти анемію пацієнтів. І проблема анемії є дуже важливою, тому що в нас є статистика, до прикладу, що більше 50% жінок, котрі потребують госпіталізованої допомоги відповідно до депресивних розладів і інших. Тільки одна причина цих депресій там була як основна причина. Це була тяжка анемія. І після лікування їм стає знову краще. Вони стають більш здоровими, котрі можуть мати високу якість життя. Таким чином, ми повинні індивідуалізувати нашу стратегію лікування, тому що що таке індивідуалізація взагалом? Це диференціальний підхід до обрання методики лікування, прийняття до уваги віку пацієнтки, наприклад, стану її психічної, фізичної здоров'я, її потреби, цей момент часу конкретний і інші важливі фактори, котрі можуть справді впливати на відновлення її. Тобто медикаменти потребують такої індивідуалізації і додатково це занепокоєнням, котре професор Сімончині також зазначав і згадував.
згадував сьогодні. У нас є багато відповідей щодо того всього, коли ми говоримо про потребу лікування нормальної маткової кровотечі через дисимуляторні розлади. У нас є класова відмінність по факту в різних профілях безпеки препаратів. У нас є, ми повинні диференціювати рекомендації, наприклад, певних для певних груп пацієнток. Як вже було зазначено сьогодні, немає, на жаль, існуючих настанов, наприклад, для лікування, котрі не відповідають, який тип лікування може відповідати відповідно до різних потреб пацієнтки і в якийсь певний період часу. І додатково різні типи кровотеч можуть мати різні терапевтичні підходи і так далі, то таке подібне, включаючи уніфіковані настанови, котрі можуть бути спільними для всього світу, всіх країн. І що ж тоді є реально цікаве? Після цієї публікації FIGO 2018 року, коли ми говоримо про аномальну маткову кровотечу, тоді в NICE в 2021 році, на становах, котрі вони випустили, ми вже побачили, що щось нове там з'явилось, що замість гормональної терапії, наприклад, аномальної маткової кровотечі, ми можемо використовувати прогестагени циклічно, не пролонгованої, а циклічно. І це було вкрай важливим досягненням доказової медицини для нас всіх, що, звісно, потрібно приймати до уваги і в нашій країні, коли ми будемо перерозглядати наші клінічні настанови, і також, можливо, і в подальших публікаціях, коли ми говоримо про індивідуалізацію лікування і обрання критерій для цього лікування. Коли ми говоримо з вами про гестагени, особливо циклічно, тут дуже важливо, що поговорити про дендрогестерон, тому що це ця молекула є реально унікальною і прекрасною, тому що перш за все вона не блокує овуляцію в терапевтичній дозі. Немає жодних жодної естрогенної впливу чи дії і жодного андрогенного ефекту. І воно також доведено метаболічно нейтральним є, тобто немає кортикостероїдного ефекту. І це робить цю молекулу реально прекрасним лікуванням і універсальною, наприклад, для всіх груп пацієнтів. Перш за все, дендрогестерон має позитивні ефекти, також позитивний, лишає позитивний ефект естрогена на метаболізм. Він зберігає позитивний вплив андрогенів, котрі виробляються в жінки, і також є вкрай важливим у підлітків і переменопаузу, коли вам треба належну кількість і належну щільність кісток. Дендрогестерон також не є протипоказаним для жінок з ризиком тромбозу, серцево-судинними розладами і ризиками, тобто воно не є протипоказаними, і тому що воно не впливає на метаболізм глюкози, воно не залежить від прийому їжі і не впливає, до прикладу, неналежним чином на мікробіом кишківника, що є дуже важливим, але не впливає також на біодоступність і метаболізм інших препаратів, що котрі можуть прийматися пацієнткою. Фоточутливість у них не така висока, тобто пацієнти можуть легко використовувати дідрогестерон під при світлі, так би мовити, в них не будуть такі, наприклад, чорні місця на обличчі, що, на жаль, вражає, але знижує комплаєнс і прихильність до інших ліків, і воно не протипоказано при мігренях і епілепсії. Тому, в принципі, справді унікальна можливість для нас усіх. Додатково, шановні колеги, я дуже щаслива поділитися з вами тим, що близько місяця тому, десь у жовтні місяці 23-го року в Україні ми мали вже другий форум експертів, коли ми говорили про проблему аномальної маткової кровотечі. 12 найкращих національних експертів
Ви, погінекологи, прийняли участь у цій зустрічі. Ми намагалися підсумувати всім дані, котрі не розглядаються в нинішньому протоколу, котрий я вам показала, включаючи оновлення міжнародних рекомендацій і питання цього всього для того, щоб розробити, базуючись на цих нових знаннях, алгоритм для лікування аномальних маткових кровотеч, і також, коли ми говоримо про індивідуалізований підхід, обрання критеріїв для кожного пацієнта. І також результат цього форуму, воно є запланованим, ми працюємо в цьому полі також, і для того ж також опублікувати резолюцію, котра відображатиме деталізовано прекрасну позицію українських експертів для ведення пацієнтів за нормальною матковою кровотечею. І що ж було результатом напрацювань і якою основною ідеєю? Для того, щоб спростити розуміння, візуалізацію для кожного лікаря і також те, що ми маємо встановлене в даний момент часу, я спробую вам показати і продемонструвати то для вас до того, як воно опубліковано все буде. Перше за все, як пан Сімончині зазначав уже, ми повинні провести належну класифікацію аномальної маткової кровотечі. Ми використовуємо класифікацію Фінго, Паумкунця, Немоніка або ж акронім. Якщо в нас є анатомічні структури або зміни, ми по такому протоколу йдемо. Якщо в нас є функціональні порушення, потім ми йдемо на Фінго 22-го року, наприклад, з іншими там Hype-A, наприклад, і для того, щоб глибше зрозуміти причину кожного рівня порушень, котрі там є, або можливого порушення. І після того ми намагаємося прокатегоризувати цих пацієнтів, до прикладу, за віком. Якщо ми говоримо з вами про підлітків, перш за все, можливо, тут важливо зазначити, що ви повинні розуміти, що є негормональні лікування. Ми можемо використовувати, звісно, протизапальні засоби або тренексамова кислота для аномальних маткових кровотеч, через, якщо там не буде овуляції, до прикладу. Але якщо ми не досягаємо жодного успіху, ми можемо, звісно, переходити на гормональну терапію. І у підлітків, так як і в більш пізньому періоді життя, першим запитанням перед нами буде, чи дівчина потребує контрацепції. Якщо відповідь так, перша лінія, тоді лікування аномальних маткових кровотеч повинна бути, так само, як це вже було прописано в наших національних настановах, це комбіновані оральні контрацептиви, котрі матимуть естрадіол, валеріат і дієногест у динамічному дозуванні. Тому що воно не тільки естрадіол, валеріат має комбіновані оральні контрацептиви, котрі не будуть втручатися, наприклад, з щільністю кісток, але додатково тому, що в інструкції до медичного використання ми маємо непогані показники не тільки для контрацепції, але також і для лікування тяжких маткових кровотеч, або ж і коли ми говоримо про юридичні питання. Друге, момент, коли якщо дівчинці потрібна контрацепція, це може бути левоноргестрел і 13 і щось там міліграм. Тобто це все використання безрецептурне, але воно не підходить для контрацепції, воно працює з тим всім також. Якщо контрацепція не є необхідною, вона є, наприклад, тонтливою ще, або зараз не потребує, це може бути гестогене циклічно, і тут найкраща може бути опція, відповідно до інформації, про яку ми вже з вами говорили, це може бути дедрогестерон. Циклічно з 11-го, наприклад, до 25-го дня циклу, не менше ніж 3 цикли. Найкраще це, щоб було 6 циклів використання, тому що, як нам відомо, то в нас є дані, котрі показують, що такий терапевтичний ефект продовжиться навіть після того, як ми зупинимо використання лікування. І воно ідеально собі спрацює з аномальними матковими кровотечами також. Коли ми говоримо про репродуктивний вік, нам
потрібно відповісти на запитання про репродуктивні плани. І також про те, як ми згадували до цього, якщо особам потрібна контрацепція, воно також може бути, це коки можуть бути, але це може бути дієногест, інші коки також можуть бути, але використання їх для лікування аномального маткового кровотечі, це буде також доступне. І це можуть бути прогестини, перша лінія, як було показано, це вибернор гестрел внутріматкова спіраль у 52 міліграмах. Друга лінія, якщо там є потреба контрацепції, може бути також прогестин, монотерапія, використання для лікування без рецептурно. Якщо пацієнтці необхідно отримати все ж таки вагітність зараз, це може бути прикладом використання різних моделей лікування. Наприклад, вона приймає естрадіолу, валеріат, дієногест або інші коки. Якщо вона нам каже про те, що вона хоче досягти вагітності, ми можемо зупинити використання цих коків і перевести її на інше гормональне лікування, котре також циклічно надаватиметься з дідрогестероном, наприклад, з 12-25 день циклу, і воно якраз таки доведено не впливає на овуляцію і там легше досягти вагітності на такій схемі лікування. І, звісно ж, гормональне лікування, негормональне лікування може мати місце і в цей період часу для цих пацієнток. І, звісно, транексамова кислота і протистероїдні, протизапальні нестероїдні препарати. Якщо використання естрогенів протипоказано для в цій групі пацієнтів, тоді, в принципі, можна використовувати таку саму схему гормонального і негормонального лікування, і воно буде таким самим, як і у жінок, котрі намагаються досягти вагітності зараз, але якщо вони потребують контрацепції, і якщо естрогени протипоказані, вона буде використовувати прогестини внутрішньоматкової пристрої з лонергестрелом, або ж тільки але з рецептурним виданням. І коли ми говоримо з вами про переменопаузу, основним питанням в цей вік – це, звісно, контрацепція. Зараз жінки до молодими зберігаються досить довгий час, до навіть 43-45, це для деяких з них хтось має вже і хтось шукає свого принцу, наприклад, хтось з них може намагатися, наприклад, завагітніти, тобто доволі цікавий вік для жінок, і ми повинні запитати про контрацепцію. І якщо жінці потрібна контрацепція, і в неї аномальна маткова кровотеча, вона може також використовувати естрадіол в динамічному дозуванні, або вона може використовувати лонергестрел, знову таки, внутріматковий пристрій. Або, якщо пізніше вона матиме вазомоторну симптоматику, ми можемо, звісно, додати трансдермальну естроген для неї. До прикладу, якщо особа не потребує контрацепції в переменопаузі, ми маємо базувати все на її вазомоторній симптоматиці. Якщо в неї комбінація кровотечі, вазомоторної симптоматики, вона також може використовувати дідрогестерон в 11-25 день циклу, або якщо в неї є вазомоторна симптоматика, ми також можемо використовувати дідрогестерон і додавати трансдермальну естроген у низьких дозах, або ми можемо з нею перейти на протокол замісної гормональної терапії і намагатися досягти кращих чи належних результатів. Також може використовувати лонергостроєнний пристрій з лонергостроєм, якщо вона має вазомоторну симптоматику. І, як я вам казав, ми можемо додати трансдермальну естроген. Якщо і воно не працює вже, або погана переносимість, звісно, тоді останній перелік наших рекомендацій – це повинне бути хірургічне лікування для аномальних маткових кровотеч через овуляторні причини. Коли ми говоримо про історію сьогодення, ми повинні пам'ятати, що перші гормональні ліки
були створені і використовувалися саме для менструальних кровотеч у 62-му році, здається, в той час, близько того. Після того воно вже стало широко використаним, наприклад, для безпечних гормональних контрацепцій. І зараз знову ми намагаємося гормональні препарати зробити з них не просто контрацепцію, а ми намагаємося використовувати їх знову-таки для лікування кровотечі. Це дуже цікаво, що історія замкнулась в коло, і пам'ятаючи, наприклад, Гіппократа знову, він нам казав, що захворювання не тільки них ніколи не впливають на одну частину тіла, вони впливають на баланс здоров'я всього тіла. І найкращий лікар – це саме той, хто може запобігти і передбачити захворювання. Тобто він є все-таки батьком профілактичної медицини і медицини як такої. Ми дуже сподіваємося, що ми будемо далі рухатись з хорошим, по факту, рухом вперед, завдяки цитаті батька медицини. Дякую, пані Наталю, за вашу презентацію. І ми зараз будемо переходити до... Пан Томас вже з нами є, і до загального обговорення. Як вам відомо, що ми могли також поговорити про складні випадки і також який тип лікування може використовуватися. Але з самого початку, пан Томаса представляв нам цю тему, як ми могли побачити, що якщо щось може статися під час цілого життя жінки, починаючи з першого циклу, тобто з першої менорагії, і потім, звісно, під час менопаузи також. І ми отримали декілька запитань, і всі наші, я заохочую наших учасників писати запитання, і від Руслан Раф, чи вплив сіпококів на щільність кісток базується на компоненті естрогенного? Я можу почати відповідати, поки там Є декілька непоганих досліджень, коли ми говоримо про вплив на щільність кісток, комбінованих оральних контрацептивів, і один з найбільш цікавих досліджень, estimated the level of growth hormone basing off serum level of insulin growth factor 1, because they are very similar in serum. And they saw that during the combined oral contraceptives, the higher dose, the most effect was seen, that it reduces the insulin growth factor almost around 60%. So it can influence the bone health also. If talking about estradiol taking Perros, it decreases the insulin growth factor around 20%, but transdermal use of estrogen lowers less. Around 11% of insulin growth factor, so they understood that the type of estrogen and the way of administration matters a lot. And of course, the gestagen, progestin matters. The less impact on growth hormone had levonorgestrel and other third, fourth generation had, of course, higher effect on this bone health. Thank you very much, Natalia. Do you think the treatment of chronic endometritis will also benefit from gestagen? Oh, very nice question, dear colleagues. Thank you so much. There are very interesting studies showing that, for example, the comparison of antibiotic treatment and antibiotic plus dihydroergesterone treatment has much more positive effect on group of patients who took not only antibiotic, but dihydroergesterone molecule as well. And it is known that dihydroergesterone has
impressive effect on immune system metabolism, and it can also act as anti-inflammatory drug, talking about endometrium especially. And it also has much higher specificity to endometrial receptors, even more than natural progesterone. So it, of course, the use of digestogestrone will benefit with patients with chronic endometritis. Thank you, Tommaso. You can hear me, but we don't have connection from your microphone. Then I will introduce another question from Mirella Malicki. She's writing in English, I will translate she writes in Spanish, I will translate in English. In adolescence with adverse uterine bleeding and very great anemia, what should be the first treatment that you can believe you can use to try to block the hemorrhage? Can you hear me now? Just trying to. Yes, now I will hear you. Very funny thing. So I've been using my microphone up to for the presentation, but then something went off. I don't know what. So okay, I'm available for questions now. Thank you. Okay. You have understand the question, yes, Natalia? Yes. I'll try to take that, which is a very difficult one, because the of course there's many ways one can address that. I think the best way to try and address this problem is to try and see if we can support the luteal phase with a progestin as a first starter, not to interfere too much with estrogens. Sometimes this is sufficient, so if it's just having menstrual bleeding, some irregularities in bleeding, just using a progestin, we generally use the dihydrogesterone, but any progestin can be used in order to support the luteal phase, would be fine. If it doesn't work, then things become nastier. And of course, sometimes using a hormonal contraceptive is important in order to suppress completely ovulation. I like to try with combined hormonal contraceptives containing natural estrogens, like natural estradiol, basically, for the issue of ethylene estradiol that Natalia explained very well before. But again, sometimes you need something that controls the cycle even more. So I think it's a kind of step-up approach. So a progestin, then combine hormonal contraceptives with natural estrogens, and then eventually you go to ethylene estradiol containing COCs, maybe starting with a lower dose, like a 20 microgram containing ethylene estradiol before going to upper dosages. Sometimes I also combine a strong progestin, trying to control the bleeding with transdermal estrogens, which of course is something we do more. We like to do a little bit more in very young patients. Also during pubertal induction, we prefer using transdermal estrogens to support the endometrium not to have them bleeding. So these are all, I think, valid approaches. Thank you, Tommaso. And then now for Natalia from Elena Rota. What is the best dose of digestogestrone for adverse uterine bleeding treatment? Oh, very nice question. Thank you, dear colleague. I will share with you our experience, how do we work. Firstly, we prescribe 10 milligrams per day for our patients. But before we let the patient go home, we explain that if she will have some blood spotting during the use of digestogestrone, she can increase the dose by herself to 20 milligrams per day. Maybe she will need it for several days, maybe not. She will
make this creativity by herself. But if she has some concern, or we have some concern before the prescription, maybe she is a little bit overweight, or she has some maybe gut problems, gut inflammatory disease, and so on, irritable gut, we can prescribe her 20 milligrams for the beginning. But usually we start with 10 and recommend the patient to increase the dose if she has some spotting. Thank you. And then Tommaso, for you, from Rita Grifoni, is a liver angioma a contraindication to COC? No, absolutely. Angiomas are not a contraindication to the use of combined hormonal contraceptives. There's no evidence that there's an increased risk of thrombosis in the angioma, and it's not one of those conditions in the liver which are suspected to be at more at high risk of growing during combined hormonal contraceptives. So it's okay to use them. They're so frequent that and in most cases, we don't even know that they are there. So I don't think it's very common that maybe a woman needing a combined hormonal contraceptive knows if she has or not an angioma. So no problem. Thank you. And Natalia, now a question from Mirella Maniki, still in Spanish. I will translate. In adolescents with abundant with abundant bleeding during menstruation and anemic condition, what is your initial approach to control the bleeding in adolescents? In adolescents, of course, the first line which we experience to use is tranexamic acid in proper dosages in combination with NSAIDs, for example, ibuprofen. And this treatment should be started from the first, let's say, blood spot, and it will work. If it is not working properly, of course, then we switch to hormonal treatment. But we begin with non-hormonal treatment usually. Thank you. And then, Tommaso, for you, from Efrain Lopez, in a for still in Spanish. In a patient of 42 years, virgin, who went to emergency room for abdominal bleeding, ultrasound show normal uterus and ovaries, endometrium 7 millimeter, the question is, can we use for this kind of patients dihydrogesterone? 42 years. I think in a chronic treatment, yes. In the acute treatment, probably, so the strategies need to be different. So acutely, when you have a heavy bleeding, which is really hemorrhagic, probably the best strategy is to do a hysteroscopy and to do an endometrial ablation. This is the best way and quicker way to stop an ongoing bleeding in the acute setting. Now, if you want to prevent, so if you would start giving digestogen to her, even 20 milligrams of digestogen every day, or even more, you will probably need several days in order to decrease the bleeding. So in other ways, it's probably more tranexamic acid to favor coagulation and eventually a surgical treatment of the bleeding, like with the hysteroscopy to treat the hemorrhage. But otherwise, yes, of course, you can use digestogen for 2 weeks every month in order to prevent that happening again, which would be then easier to be accomplished. Thank you. Then Jose Jimenez for Professor Pedachenko. It's better to use estradiol plus natural progesterone versus estradiol plus dihydrogesterone in perimenopause or postmenopause. What should be the best treatment? A very nice question, and of course your choice is the best. Whether you use dihydrogesterone or micronized progesterone, it is both safe for breast cancer prevention or for cardiovascular prevention. It is both safe, but maybe more confident and more easy for use is the dihydrogesterone molecule, because it is only 10 milligrams, and
It is much easier to набагато легше використовувати перевальний, ніж інтравагінал макронайзд прогестерон for 2 weeks sequentially each month. You can use it per os only. Also, of course, talking about the micronized прогестерон, but the intestinal side effects, of course, are much less, almost absent, when talking about the use of unique D-progesterone molecule. Thank you very much. And then now, Tommaso, for you, from Franklin Solis. In a perimenopausic woman with an intramural myoma and adverse uterine bleeding, what is the best way to approach the patient? Well, yeah, this is a very, very good question. I think one of the clinical scenarios that we face every day. So here the problem is that we expect, since the woman is perimenopausal, if she has a problem with bleeding, she will, of course, be very much looking forward to becoming menopausal, so that the problem goes out. I think that the best approach, and of course I'm giving for granted that it's very likely that the reason, or at least part of the reasons why she bleeds a lot is because of the myoma, because we all know that if the myoma is subserosal, so if it's on the outer part of the uterus, then this would simply be an innocent bystander, so not something really giving the bleeding, but something being present. So if even if the myoma is a part of the cause of the bleeding, I would do whatever is possible to avoid the surgical procedure. And of course, I would use any strategy that allows to control bleeding better. It could be an hormonal contraceptive, which is generally also useful in these perimenopausal women to avoid an unwanted pregnancy. I would then prefer either something with a natural estradiol or with estetrol, because of, I want to avoid the estradiol. I could also consider a progestinol pill. An IUD, if the myoma is intramural, would be ideal. An IUD loaded with levonorgestrel would be a perfect strategy to drive the woman through menopause. And of course, if everything fails, then you also now have newer strategies, at least in some parts of the world. We have, for instance, the associations of GnRH agonists, antagonists with replacement therapy, which is something that is actually being developed exactly for these cases. And of course, in only if you're desperate, then there's surgery. Of course, but that's the last thing. Thank you, Tommaso. And Natalia, for you, a question from Yair Frank. What non-steroid anti-inflammatory drug do you prefer and how you treat? Thank you for your question. Our preferable NSAID for the start is ibuprofen, but we have to use it from the beginning with the proper dosage in order to make it working. We start using 600 milligrams once or twice per day in adolescence and then in later reproductive ages. Keep talking about NSAIDs, of course. Thank you. And Tommaso, a question from Elena Rota. Do you have any experience about embolization to treat adverse uterine bleeding caused by multiple myoma? Yeah, it's a very effective treatment, but it's a very painful treatment. So I don't think it's something that really can be used or clinical clinicians use as a first choice. Of course, it's something that can be used if you embolize the uterus, you have a big reduction, a big decrease in bleeding in the acute setting, but mostly in the chronic setting. But most women require staying in the hospital, they have significant lower quadrant pain for several days. So I think there's better ways to do, like an operative hysteroscopy with a mineral ablation is probably something quicker and equally effective with less pain. And then Natalia, for you, from Abraham Devora Martinez. What would be your recommendation in patients in the first 2 years?
some water. Треба водички. Of Menarche, in the first years of Menarche, with heavy bleeding and thrombogenic heart disease. If we have heavy bleedings in adolescence, of course, we have to treat it firstly with NSAIDs, and then we can switch to hormonal treatment. But if we have contraindications for estrogen use, for example, with thrombogenic heart disease, of course, our best choice will be progestins in cyclic regimen, and we have to individualize the dosage, the daily dosage regimen for the patient. If it works with 10 milligrams from 11th to 25th cycle days, it's okay. If it doesn't work, let's switch her to 20 milligrams. Thank you. And it will also help to establish the normal development of hypothalamus, pituitary, ovarian axis. It doesn't suppress these cyclic processes. Tomaso, Wilson Granados Reyes asks, what is the best treatment for a 42-year-old woman with adenomyosis, endometrioma, and abundant uterine, abnormal uterine bleeding? Well, I think that the best treatment is the best treatment for endometriosis, which right now is a progestin only. The progestin that we have more data, or at least we have an indication for the treatment of endometriosis, is Dianogest. We have several forms of Dianogest now. We have Dianogest alone. We have Dianogest associated with some estrogens in cases women do bleed irregularly. So I will go first with the Dianogest treatment in case it's not feasible. Other progestins like levonorgestrel have been also being used for the treatment of endometriosis with success. There's a lot of data. It's also possible to use a progestin-loaded IUD. So an IUD loaded with levonorgestrel has also data on control of bleeding and on menstrual pain with adenomyosis. Some might worry that it could be less effective on the ovarian endometriosis, therefore I would prefer a general systemic progestin. But it, you know, there's also some data that suggests дані, that it's also effective про те, що, І також ще запитання до пані Наталії. From Guillermo Augusto Rojas. What should be the treatment for adverse uterine bleeding in a patient with breast cancer? З оваріальним раком. Що буде найкращим лікуванням кровотечі? Very difficult patient group, of course. Пацієнтів. With breast cancer in the history, treated breast cancer. З пролікованим раком грудної залози. Because usually they take treatment which suppresses ovulation and suppresses any cyclic processes, and they are amenorrhea. Or if they take Faristone or some other anti-estrogenic drugs for neoadjuvant therapy after the breast cancer surgery. But if it happens after the cessation of this anti-estrogenic neoadjuvant treatment, of course we can use NSAIDs and gonadotropin hormone, the agonist of gonadotropin. Been releasing hormone injections or antagonists of gonadotropin releasing hormone in tubs. So what is available on your pharmaceutical market. But never we can use steroid hormone preparations for the breast cancer survivors. Thank you. And then, Tomaso, a question for you. What about women with high risk for deep vein thrombosis? Women with high risk for deep vein thrombosis should avoid systemic estrogens. So if a woman has an abnormal uterine bleeding, you can use a progestin-loaded IUD easily.
You can use a systemic progestin because there's no increased risk of thrombosis. And in case with any of the two strategies, women bleed irregularly because of too much atrophic modifications of the endometrium, I think it's feasible, and I personally do it clinically, to add some transdermal estrogens, exactly like we do in after menopause, because we know that transdermal estrogen, estradiol, of course, does not induce a first pass liver effect. Therefore, there's no increased additional increased risk of DVT. So these are the best possibilities we have. Okay, then we have Natalia Femina, who make you compliments to Natalia, to you. And then she asks, what are the tactics for perimenopausal women with AUB when endometrial disease is suspected, while we are waiting for the histology results, and the non-hormonal therapy is ineffective, and the woman is categorically against surgery in the future? The monological system as an option? Of course. Of course, you have already given the answer. Usually in our clinical practice, after making hysteroscopy and taking the endometrium for morphohistological investigation, we wait until the results, 7-10 days it is usually needed in our country, and then we decide which type of treatment for prevention of these bleedings we should choose. But if you have the prolonged period of this histological answer, of course, you can use the intrauterine device containing the levonorgestrel absolutely safely. Absolutely safely, because it can be also used for treatment patients even with atypical types of endometrial hyperplasia. Then, Natalia, I would like to ask you if you go in question and answer, because we have a question written. I don't know if it is Ukrainian or Russian. And then is the question, is the just the question above Natalia Femina and by Larissa, and then I don't understand, I'm sorry. Can you read the question? I can see it, Andrea. No, you will read the question and you will raise the question to Tommaso. Because, just we will see. Uh-huh. So I have to find this question. Uh-huh. Non-steroidal anti-inflammatory drugs, they influence the enzymes, they interfere with normal follicular growth and interfere with cycle disturbances. How do you manage with this situation? Very good question. Is it a question for me or a question for Santini? If you want to answer, you can answer. So I can answer in a very practical way. So, you know, we can speculate about molecular actions, biochemical actions, whatever we want. But sometimes when we need to use drugs, in this case, in the setting of abnormal uterine bleeding, of ovulatory dysfunction, we need to use these drugs because there's a need from the patient, a clinical need. So these types of treatments, of course, are useful, particularly to address pain with cycle, prolonged cycles, painful cycles. So I understand all the issues of the potential interferences with ovulatory mechanisms, and therefore it might be seem unlogical to add something that interferes with ovulation in a patient that has already ovulatory problems. However, we're not going to use these drugs for the whole month. We would probably be using them for 1 or 2 days when the woman has more prostacycline and prostaglandin release from the uterus in order to address that problem. So I think it's more of a theoretical question than
something that is really relevant in the clinical practice. So I think if you need to use them, it's perfectly okay to use them even in patients that have ovulatory dysfunction. Okay, and do you want to add something, Natalia, to that question, to that answer? There is nothing to add, because really we know that the action of NSAIDs is rather strongly interfered and connected with the ovulatory function, but of course we shouldn't use them in the middle of the cycle, especially in women who seek pregnancy. If we use them during the menstruation and better 1-2 days before to prevent pain and to make the bleeding less, why not? It will not interfere with it, will not influence the cycle. Thank you. And then we have a question for you. A 17-year virgin girl with heavy menstrual bleeding and bronchial asthma. Acne. And low hemoglobin. What is the treatment choice? In adolescence, we have, the bronchial asthma is strongly dependent on estrogen fluctuation. And even patients who are treated by switching off the menstrual cycle, they impressively lower the bronchial asthma attacks. So the best option for both of these diseases, the somatic bronchial asthma and abnormal uterine bleeding due to ovulatory cause, will be, for example, combined oral contraception with the minimum hormonal-free interval. For example, it can be also levonorgestrel dienogest. It has 26 active TAPs and only 2 hormonal-free intervals. Or it can be other contraceptive, but trying to make it cycle by cycle without hormonal-free intervals, or to make this interval less. You will have with bleedings, and you will help a person with asthma attacks. Thank you so much. Okay, we have finished our question, and we are approaching to our to the end of that session. Then I would like to ask, we will, I think, first start with Natalia and then with Tommaso. Each one of you have covered one part. You have made a beautiful introduction, and each one of you have selected some topic. I would like to receive, Natalia, from you, related to the problem of adverse uterine bleeding, which is so main, so big clinically important, your reflection as a clinician, and also as a woman, what should be your suggestion for the doctors facing the problem of the adverse uterine bleeding? And later on, I will have a question for you, Tomas. Oh, Andrea, you are real, not only the best professional, and also a philosopher. Because you have asked so important and deep questions. My main reflection, of course, is to not to forget this problem at all, to make this problem of bleeding really actively recognized by us, women's doctors. Because, as Professor Simoncini had already mentioned, and it deeply in my heart, that some of the patients, they don't realize even that they have bleedings. Some patients, due to their cultural specialities, for example, they don't understand that it is a medical problem, because it causes anemia, it causes chronic inflammation and so on, and it decreases the quality of life. So my main idea as a woman, as a women's doctor, is firstly to actively detect abnormal uterine bleeding in our patients. And then, of course, follow the known program for classification, for treatment choices, and so on. But the main is to always remember the problem and to be the first one to ask these 4 important questions to our patients, and to detect this problem, and to be very empathic to our patients, to describe that it is really a problem, that it is really something which she
could improve by herself, and she will get much better results in her social life, in her normal daily activities. Thank you very much, Natalia. And then for you, Tommaso, you know, the problem of adversity that I'm breathing sometimes lead to the very severe situation. I remind the adolescent menorrhagia as one of the most severe situations that we were facing, because normally they, when they come to the emergency services, they have already a very, very great anemic situation. And also the total mass of blood that they have is slightly lower than what have an adult woman. Then what is your strategy and how you want to not only to face this kind of situation, but what you want to speak with the doctors, to ask about that one when they are facing a very young patient where the examination and where also the clinical approach is so difficult by the age of the patient. Yeah, it's a big problem. It's a big problem also because it's sometimes it's frustrating. Yeah, we've all experienced that. So we try things that we expect to be successful in adult women, and they don't work. There's continuous bleeding, and there's of course all the worry about the parents, and so it's also a situation, a family situation, which provides more pressure. And on the other side, we do know that most of these bleedings, once of course we have excluded the most relevant problems, we should not forget that some very young women might start bleeding a lot because they have hematologic disorders. This is an age where these things can happen. Sometimes a leukemia is diagnosed because of the incidence of non-uterine bleeding with excessive uterine bleeding. So, of course, given for granted that we have excluded everything that is more serious, we also know that these things, these problems are going to go away with time. So I think that it's really a matter of building up a relationship with the family and with the young woman, trying to give her hope that even if our treatments sometimes are not as effective or completely effective, things will solve out in the near future. We don't need necessarily to use very heavy drugs like GnRH analogs, blocking puberty development, because there's an excessive bleeding. We can try to modulate the bleeding, and that's like a damage control strategy, I would say. But you know, we need to be good into explaining what is happening and that things will go okay with over time. So, but you know, in most cases, if one uses the strategies that we have available, things will go okay completely. Thank you. Then Natalia, Tommaso, dear friends, thank you very much for being with us today to have touched this so important, clinically important problem, but also important for the daily quality of life of our women from any age. I think take care of adverse uterine bleeding with proper treatment is a fantastic and was a fantastic talk. And then, dear friends, for the next time, I'll invite again to be with us the 6th of December at 3 o'clock, Central European Time, where we will have two masters of the heart and femininity relationship, cardiovascular risk in postmenopausal women, assessment and prevention. And the two are Professor Peter Collins, cardiologist, and Professor John Stevenson, gynecologist. And Professor F, General Practitioner and Internal Medicine Professor too. And then I would like to remind all of you to join us in Florence, 8-11 of May 2024, where adverse uterine bleeding will be discussed, and then we will have the pleasure and the enjoyment to see directly to meet Professor Natalia Pedachenko and Professor Tommaso Simoncini, also in Florence. Join with us in the beautiful World Congress
of Gynecological Endocrinology in May. Thank you very much, Natalia. All my best regards to Tatiana, to all our Ukrainian friends. I would like to thank again Abbott for the strong support to organize this meeting. And thank you, Tommaso, for being with us making so beautiful and so attractive all our presentation. Dear friends, thank you. Enjoy your life. Take care of you. And see you soon. See you soon. Goodbye. Goodbye. Bye-bye. Thank you. Bye.